Коли настав час оновити запас тонеру для вашого принтера Xerox WC-M1-18, найкращим вибором безсумнівно буде покупка флакона тонеру 335 грамів в міліампер-година Зені Торба. Торба – це відомий і надійний інтернет, міліампер-година Зен, в якому ви знайдете не тільки широкий асортимент товарів для офісу та дому, але й високу якість обслуговування та швидку доставку. Тому, якщо ви шукаєте надійного постачальника запасних частин та засобів друку для свого Xerox WC-M1-18, Торба є найкращим вибором. Флакон тонеру Xerox WC-M1-18 має об'єм 335 грамів, що забезпечує довготривале використання і економію коштів. Виріб має оригінальний PN XWC-M1-18-335 Patron, який гарантує сумісність з вашим принтером та високу якість друку. Використання оригінального тонеру також забезпечує тривалу роботу вашого принтера без пошкоджень або втрати якості друку. Онлайн-замовлення в міліампер-година Зені Торба дуже просте і зручне. Вам потрібно лише зайти на їхній вебсайт, знайти товар, що вас цікавить, додати його до кошика і оформити замовлення. Торба приймає різні способи оплати, включаючи карти, електронні гаманці та перекази. Після оформлення замовлення вам буде надіслане підтвердження, а згодом товар буде доставлений вам прямо до дверей. Не зволікайте з покупкою нового тонеру для вашого Xerox WC-M1-18-C1-18. Відвідайте сайт Торба вже сьогодні та замовте флакон тонеру 335 грамів PN XWC-M1-18-335 Patron, щоб продовжити якісну та безперебійну роботу вашого принтера.